це страхіття просто. Це просто страхіття, це просто не передасть новому. Російська ракета забрала життя дворічної дитини. На руїнах своєї оселі стоїть чоловік. Це батько загиблої дівчинки. Родина у цей будинок приїхала нещодавно. На момент прильоту чоловік був на роботі. Матір загиблої дитини вдалося дістати з-під завалів. Жінка в реанімації. Тіло маленької знайшли близько третьої ночі. Така дівчинка хороша була. Не знаю. А так всіх знали. Мама завжди за нею ходила, все одно, не знаю. А потім часа в три ночі батько написав нашій групі, що лізи більш не можна. Люди не можуть оговтатися від пережитого і ледве знаходять слова, аби пояснити, яка біда спіткала їх громаду. Удар страшенний. Все мене відкинуло з кроваті, мене відкинуло до дверей. Я пролетів в кімнату, ударився об цю об стінку. Пішов витягувати жінку з сусідньої квартири. Вона порізана була, мабуть, контужена. Потужний вибух у Підгородному пролунав надвечір суботи. Близько 21-ї місто здригнулося від ракетного удару. Сильно було, звісно, сильно було. В епіцентрі удару опинились два житлових будинки, де ще вчора була її квартира, а тепер самі руїни стоїть пані Альона. У жінки на момент прильоту вдома був 15-річний син Олександр. Це уголок, і він видно біля вікна перестінок. Це зала уголок, це там спальня, і його кімната. Квартира на першому поверсі склалася, мов картковий будинок. Те, що її син вижив, називає дивом. Кум розбирав завал, його хрещений батько. Не завал, а через вікно його витягували. Обличчя. Повністю осколочні рвані рани. Він в рубашці родився. Він зародився в рубашці. Бодай щось вціліле серед завалів, шукає пані Олена. Мама сама в кухні була, це її спасло, її завалило. Холодильник і сусід її витяг. Це фактично все, що вціліло? Так, остаток. В цьому будинку проживало щонайменше 10 родин. Жодної вцілілої квартири. Нема ні вікна, ні дверей, кухня до половини. Це потрохи. Після прильоту на місці виникло декілька пожеж. Виникли два осередки пожежі на загальній площі 30 квадратних метрів. О 21:45 пожежі було ліквідовано, і вже рятувальники приступили до пошуково-рятувальних робіт. До третій ночі була завершена пошуково-рятувальна операція, тобто о 2:45 знайшли тіло дівчинки, о третій операцію було завершено. Потрощені квартири і в мешканців будинку навпроти, люди згрібають уламки. О, все, найбільше це кімната. Дбали, дбали, додбали. У пані Наталі в квартирі напроти від місця ракетного удару живе донька з чоловіком і онуком. На момент прильоту родина саме вечеряла на кухні. Саме нас радує те, що онук уцілів. Саме головне, що дитина уціліла, сиділа за комп'ютерами. Слава Богу. У квартирі потрощено все, вцілів хіба що акваріум хом'яка. Одне тільки жалко, що діти не винігнуть. Якби їх гадів побісати, не можуть було. З військової точки зору немає ніякої доцільності в цьому ударі. Взагалі не зрозуміло, чому Вторая армія міра воює з цивільним населенням. А в нас близько двоповерхових багатоквартирних будинків непридатні для проживання. І близько п'яти будинків двоповерхових багатоквартирних. Без дахів і без вікон. Внаслідок ворожого удару поранено 22 людини, з них 5 дітей. Така трагедія, яка трапилась напередодні, є ще і ще одним підтвердженням. Ворог має відповісти за те, що він робить, за те, що він знищує наше майбутнє покоління, за дітей, які невинно вбиті, за всіх, хто страждає на цій війні, особливо цивільне населення. Про постраждале майно на місці поліція приймає звернення від людей. За даними Генштабу, по мирних ворог поцілив ракетою «Іскандер». Щоб вони, як отой Путін і всі на світі, вони перевертались у гробу, щоб їм не було пощади. Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».